Когда пробовал подобрать начальство расположения, но мне хочется утверждать, начать хотел бы бухгалтерскую учет и отчетность. Добрый день. На ваших додається проект рішення про умови оплати праці міського голови. На профільній комісії питання було розсмотрено. Ратуша, незвичайно, пожалуйста. Було розглянуто на профільній комісії та не рекомендовано перейти на сесію. Так, переходимо до голосування. Депутат Ходор. Заявляю про можливий конфлікт інтересів, не беру участь у голосуванні. Ну, я також заявляю про можливий конфлікт інтересів, голосувати не можна. Так, ставимо голосування проєкт. Едуард Іванович. Проєкт номер 20. Заявляю про конфлікт інтересів. Так, депутат Павленко. Что озвучить, Сергей Николаевич? Сам проект, а то комиссии позаседали, мне это радость не подавать. Так проект рассылали всем депутатам. Да, прочитать можно, читаю. Хорошо, Зоринадь, назвучите, пожалуйста. Відповідно до пункту 2, 6 постанови Кабінету міністрів від 09.03.2006, номер 268, про упорядкування структури та умов оплати праці працівників апарату органів виконавчої влади, органів прокуратури, судів та інших органів, та положення про види, розміри і порядок надання компенсації громадянам у зв'язку з роботою, яка передбачає доступ до державної таємниці, затвердженого постановою Кабінету міністрів від 15.06.96 номер 414, керуючись статтею 25 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статтею 21 Закону України про службу в органах місцевого самоврядування, міська рада вирішила визначити умови оплати праці міського голови на 2019 рік у межах затвердженого фонду оплати праці, встановити надбавку за виконання особливо важливої роботи, розробку проєктів нормативно-правових актів та проведення експертизи проєктів таких актів у розмірі 100% посадового окладу з урахуванням надбавок за рамки та висловок. Встановити надбавку за роботу в умовах режимних обмежень у розмірі 10% посадового окладу при наявності спеціального дозволу. Преміювання здійснювати щомісячно в розмірі 10% посадового окладу з урахуванням надбавок. Надавати матеріальну допомогу на оздоровлення при наданні щорічної відпустки у розмірі середньомісячної зарплати та матеріальну допомогу для вирішення соціальних побутових питань в розмірі посадового окладу. Дане рішення було оприлюднено. Контроль за виконанням покласти на постійну комісію з питань бюджету, фінансів та економічного розвитку. Є питання? Переходимо до голосування. Уважаемые депутаты, ваше внимание предлагается проект решения городского совета по плане работы городского совета на 2019 год, который составлен по предложению структурных подразделений городского совета, опубликован на сайте, предложений от депутатов городского совета не поступало, проект рассмотрен на комиссии. Комісія розглянула дане питання і рекомендувала його. Шановні депутати, проєкт номер 20 ставиться на голосування. За 22 рішення прийнято.
Шановні депутати, проект номер 22 про внесення змін до складу конкурсної комісії для проведення конкурсу на посади поєдничних працівників з учасним інклюзивним ресурсом Лисянської міської ради. Подобати для вас, будь ласка. У зв'язку з відсутністю начальника відділу освіти, конкурсну комісію очолювала заступник начальника відділу освіти Нестерова Світлана Олексіївна, але згідно норм цю комісію повинен очолювати начальник. Тому просимо внести зміни і цим рішенням до складу комісії, де голова комісії визначена, як подобати Цена Валеріївна, саме головою даної комісії. Проект рассматривался на комиссии и рекомендован для принятия на сессии. Шановні депутати, проект номер 22 ставиться на голосування. Голосуємо. За 22 прийнято. Дякую. Шановні депутати, проєкт номер 23. Про надання повноважень. Слово доставляється Старченка Григорію Михайловичу. Будь ласка. Проєкт про надання повноважень розглянути на комісії рекомендовано для прийняття. Комісія розглянула дане питання та рекомендувала для розгляду. Шановні депутати, проєкт номер 23 ставиться на голосування. Питання відповідно до прийнятого зареєстрованого статуту, повноваження затвердження штатного розпису відноситься до власника, засновника власника підприємства і міська рада. Проєкт був рекомендований комісією до розгляду на сесії. Шановні депутати, проєкт 24 голосуємо. Шановні депутати, проєкт номер 25 також ставиться на голосування. Голосуємо. Шановні депутати, ставимо на проголосування, ставимо проєкт 24. Ще раз ставимо проєкт номер 25. Є. Голосуємо. Проєкт номер 25. Одного голосу приймається. Шановні депутати, для розгляду проєкту номер 26. Для внесення змін до публіку сплати податку на нерухоме майно відміна від земельної ділянки. Доставляється від Юрія Васильовича. Шановні депутати, вашій увазі пропонується проєкт рішення Лисичанської міської ради про внесення змін до переліку пільг зі сплати податку на нерухоме майно відмінно від земельної ділянки. Слід нагадати, що 31.01 рішенням Лисичанської міської ради було затверджено ставки податку на нерухоме майно і було затверджено додаток номер 2, який передбачав пільги. Але в самому додатку пільги не були вказані ні фізичні особи, ні юридичні особи. Було надано доручення, щоб підготувати проєкт рішення і надати на погодження антимонопольному комітету. Так як
Дійсно, процедури прийняття даного рішення необхідно отримати згоду антимонопольного комітету. Рішення було направлено, де було вказано і фізичні особи, і юридичні особи. Але ми отримали відповідь на наше звернення, де антимонопольний комітет не дає згоди на прийняття рішення, яким буде передбачено пільги юридичним особам. Рішення, яке було направлено на антимонопольний комітет, розглядалося на профільній комісії. Профільна комісія надала доручення робочій групі розглянути ще можливі варіанти, щоб можна було винести на засідання сесії, тобто на сьогодні. На сьогодні пропонується прийняти рішення, яким передбачити в переліку пільг тільки фізичним особам. Це та верства населення, яка має дохід нижче мінімальної заробітної плати. Олена Сергійовна, де на питання було розглянути 27-му? Питання було. Питання було, що і юридичні, і фізичні, коли докладувалися на засіданні комісії, було сказано, що ми отримали лист від антимонопольного комітету, який не дає згоди для того, щоб можна було надати пільги юридичним особам. Тому було створено ще робочу групу, яка розглянула це питання і рекомендує зараз прийняти переліку пільг, надати ці пільги тільки фізичним особам. Фізичним особам. Юридичним особам. А у вас конкретно юридичним? Фізичним особам. Ну, проще говоря, жителям міста. Ті, в яких доходи составляють менше мінімальної заробітної плати по состоянию на 1 января 2018 року. Тобто, якщо чоловік отримує доходи в розмірі менше 3723 гривень, він буде користуватися льготами і платити за свої об'єкти недвижимості. Ця ситуація дійсно була розглянута на профільній комісії. Було рекомендовано підготувати на засідання сесії законопроект рішення, тому що ситуація була, скажімо так, термінова. На момент засідання комісії проєкту рішення не було. Проєкт рішення підготовлений та рекомендований для розгляду на сесію. Шановні депутати, проєкт номер 26 ставимо на голосування. Депутат. Я не совсем владею ситуацией вот этой. Скажите, пожалуйста, это только что касается пильг или то касается только пильг? То есть коэффициенты здесь так далее не пересматриваемые. Я не коэффициенты только нет. Нет, тут только пильг. Только пильг. Спасибо. Только пильг. Тариф остается. Проект номер 26 ставится на голосование. Шановні депутати, проєкт номер 26. Радушна Олена Сергіївна, будь ласка.